11:35 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на четвертому телеканалі. Зараз коротко про головне. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що передбачає легалізацію марихуани для медичного застосування. Відповідні дані з'явилися на сайті парламенту. Текст документу наразі недоступний. Проєкт закону номер 103-13 розробили для виконання петиції, яку зареєстрували 30 січня. У березні вона зібрала 25 тисяч підписів, необхідних для розгляду в Верховній Раді. Ініціаторами законопроєкту виступають 100 народних депутатів. Жителі Київщини та Сумщини виготовляли та хотіли незаконно перевезти наркотичні засоби через кордон, щоб збути їх у Росії. Про це повідомляє Держприкордонслужба. На підставі ухвал слідчого судді правоохоронці провели обшуки за 5 адресами, де виявили нарколабораторії. Вилучили психотропні речовини, наркотичні засоби та обладнання для їх виготовлення. Одного з фігурантів справи затримали, слідчі дії тривають. На столичній оболоні жінка потрапила під трамвай. Про це повідомляють у соцмережах. ДТП сталося на вулиці Маршала Малиновського. Попередньо перехожа йшла тротуаром, але різко повернула на колію. За словами очевидців, вона розмовляла по телефону і тому не помітила трамвая. Жінці надали медичну допомогу, про її стан не повідомляють. Трамваї за 16-м маршрутом рухаються із затримкою. На Херсонщині судитимуть дезертира, що погрожував підірвати поліціянтів бойовою гранатою. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Інцидент трапився в Олешках. 43-річний чоловік схопив вибухівку, коли правоохоронці прийшли обшукати його оселю. В поліції довелося евакуювати мешканців багатоповерхівки. Порушник уже відбув умовний термін покарання за дезертирство. Тепер йому загрожує до 7 років ув'язнення. В адміністрації президента триває зустріч Володимира Зеленського з депутатами щодо розпуску Верховної Ради. На перемови прибули керівники фракцій, спікер парламенту Андрій Парубій та його заступники. Говорили за зачиненими дверима. Олег Ляшко хотів провести онлайн-трансляцію з консультації. Втім, працівники управління державної охорони не пустили лідера партії з телефоном до зали. Що ж, сьогодні гість нашої студії Андрій Ткачук, ведучий четвертого телеканалу, політолог, редактор політичних новин. Андрію, вітаю вас. Добрий день. Привіт. Ну що ж, щодо консультацій. Ми розуміємо, що консультації, ну, це така формальність. І, звичайно, там голови фракцій можуть висловити свої думки, але позиція президента ствердна, ми її вчора чули, і варто готуватися до парламентських виборів. Але, знову ж таки, чуємо від народних обранців, де є юридичні підстави для цього. Розтлумач, будь ласка, як все, власне, відбувається, чому ось такі є і існують полярні думки. Хтось каже, немає юридичних підстав, інші кажуть, побачимо указ президента, де буде обґрунтування. Ну, по-перше, там мусять пройти перемовини, мають пройти консультації між фракціями та президентом України. Ну, це є дотримання закону і процедури. Розумієте, в нас ще й закон, він такий прекрасний, що його можна трактувати так, як його зручно. Якщо зараз Зеленський йде згідно законодавства, адже вони вирішили з його командою, що не було коаліції вже давно. Тобто, ще тоді, коли вийшли ті самі радикали, про яких сьогодні згадували, ще 3 роки тому, з того моменту немає коаліції. Якщо порахувати, власне, про те, що скільки депутатів є в коаліції, це є Народний фронт плюс БПП. Відповідно, додати одних інших 266 немає. Що тлумачить Конституція? Для того, аби стати членом коаліції, потрібно бути членом фракції, яка входить в коаліцію. Не може один депутат написати заяву і піти в коаліцію особисто. Він має перед цим вступити до якоїсь фракції. Відповідно, тут є момент в тому, що дійсно коаліції то не існує вже 3 роки. І ця заява, що була в п'ятницю, від Народного фронту має на увазі про вихід з коаліції, вона була виключно політичним моментом і потім моментом спекуляції на тому, що Зеленський порушує закон. Їм це теж вигідно в їхній грі. Що вони будуть казати, от дивіться, бачите, наскільки Зеленський хоче до влади швидше прийти, бачите, наскільки він хоче швидше отримати більшість в Верховній Раді, тому що Слуга народу має 40%. Але так він. Але вони навіть цього навіть зараз не кажуть. Тому тут така незрозуміла ситуація, в яку гру грає Народний фронт. Але очевидно, що просто так вони не оголошували про вихід з цієї коаліції. Ну, ось в відповідному указі, там має ж бути обґрунтування чому? Яке саме? Ну, там будуть посилатися на те, що 3 роки... Що
що будуть посилатися на оформлено має. Так, я думаю, що будуть посилатися на вихід того, що тоді, коли Батьківщина, Самопоміч, радикали вийшли з коаліції і заявили про вихід, що з того моменту коаліції не існує, і вони в документі своєму, в указі президента, це розтлумачить і покажуть саме так. Ну ось, якщо пригадати події трирічної давнини, просто виходить коаліція ж і обирає прем'єр-міністра. Якщо тут часові рамки треба буде вказати, напевно, досить таки правильно, бо виходить тоді, що якщо коаліції не було, то і Володимир Гройсман якось був призначений з порушеннями. Та виходить, що так, ну, є в нас низка порушень, тобто на той момент до цієї, до п'ятниці минулої так. Всі були переконані, що є коаліція. Тобто суди просили дати документи, люди про це говорили, народні депутати зверталися до голови парламенту Андрія Парубія, який просить і просили його дати список коаліції поіменно. Що, що каже Парубій? Потрібно звертатися до голови коаліції. Або до секретаріату коаліції. Тобто, в принципі, це має бути сформований такий орган, і в коаліція має мати своє керівництво. Ну, по суті, коаліція як такої не існує, і відповідно, ну, бачите, ми жили кілька років в такому от в беззаконному статусі коаліції, взагалі роботи цієї Верховної Ради. І поки влада була одна, нікого це, знаєте, не дивувало, нікому це не заважало, тому що голоси знаходилися і під призначення, і під бюджети, і всі інші речі. Ну що ж, зараз з нами на прямому зв'язку моя колега, журналістка Марія Грушева. Вона перебуває біля адміністрації президента. Нагадаю, що там зібралися на консультацію щодо розпуску Верховної Ради. Марія, вітаю тебе знову. Отже, що тобі вдалося дізнатися? Чи завершилися, до речі, консультації, чи ще й досі тривають? Так, вітаю тебе, Владе. Консультація досі не завершилася. Десь об 11 годині з адміністрації президента вже почали готувати як такий брифінг, винесли стол для того, щоб туди всі журналісти могли скласти мікрофони. Ми вже підготувалися і чекали, що от хвилини на хвилину мають вийти. Але ось вже півгодини минуло, ніхто до нас ще не виходить, тож можна зробити висновок, що ще тривають перемовини, тож ми чекаємо тут, поки ситуація залишається такою, як і була годину тому. Угу. Почули тебе, Марія, дякую. Ну що ж, будемо сподіватися, що найближчим часом консультація закінчиться. І так само і від тебе почуємо більше новин, позицій, думок. Сьогодні ще один гість нашої студії, політолог Дмитро Левус. Пане Дмитро, вітаю вас, дякую, що прийшли. Ось почули від Марії, що ще триває консультація. Ну, затягнулася, на вашу думку, чи ні? Які ж питання вирішують? Тому що, якщо я не помиляюсь, ось пан Ляшко перед консультацією теж говорив, що він за розпуск парламенту, але ну на свою думку не зміг висловити на консультації, бо не пустили. Хотів знімати з телефону. Зайшов вже, так? Лише телефон в коридорі. А, так, але, ну, прошу, будь ласка. Я думаю, що, в принципі, не затягнулося. Ну, було б нелогічно, да, якби вона там, ці консультації, да, відбувалися там протягом 15 хвилин або 10 хвилин. Все ж таки тут уже починається реальна політика, а не там заяви, а не така політика для, да, ну, для у вигляді шоу. Тобто тут, в принципі, нічого такого дивного, що воно триває вже доволі там довгий період, немає. Що буде обговорюватися? Ну, звичайно, я думаю, що якраз ну, виникли оці всі юридичні нюанси, да, з приводу того, що з одного боку я розпускаю парламент, а з другого боку, як в такий спосіб тоді приймати закони, на яких одразу ж тут так само там попередньому там реченні наполягали. Ну і крім того, я думаю, що тут з огляду на те, що конфронтація посилюється, що хтось міг нагадати з депутатів, там оцей торг почався, як прийняти закони, а потім розпускатися, або що нагадати могли і про, в принципі, і про закон про імпічмент, який теж необхідно прийняти. Ну так, а до речі, якщо про який не згадав, якщо згадати промову, так, промові, не було його. Хоча у квітні місяці він, це була одна із таких основних тез, одна із основних позицій. І можна сказати, що однозначно в інавгураційній промові він підставився, те, що він не згадав про це. Якщо говорити про
вибори, кому вони зараз на руку? Ну, звичайно, «Слуга народу», ми розуміємо, що для них це зараз дуже хороший момент, електоральна підтримка хороша, але так само ми чуємо від практично всіх, майже 100% політичних сил, ми готові йти на вибори, нас не лякають там, це будуть дочасні вибори чи ні. Але ж це ми розуміємо просто з ширма зі слів. Ну, це було б дивно, якби вони казали, що ні. Ну, так, я ж кажу, що це було б досить дивно. Але ж за цим ховаються відповідні справжні, реальні речі. Для кого ці вибори, для яких політичних сил дочасні вибори будуть плюсом, а для кого все-таки стануть мінусом, Андрію? Насправді все дуже просто. Всі сили, які брали участь в президентських виборах, готові до парламентських. В них штаби працюють, штаби вже змотивовані, активізовані, і все гаразд. Ваші тим парні, що найважливіше, електорат мобілізований. Сьогодні про Ляшка згадували. Не просто так, він на тому велосипеді катається і бігає. Він розуміє, після президентських виборів 4,5% непрохідний відсоток до Верховної Ради. І потрібно трішки піднатужитися. Йому буде трішки важче, тому що він типовий вже представник влади для людей. Вже все, вже Ляшко не той чоловік з народу, який там бігав, люди колись так думали. Все, тому йому треба зараз активізуватися і доводити людям те, що він ще досі в якійсь там опозиції, як він собі придумав, хоча це не так. Так само зараз іншим партіям потрібно працювати, аби покращити свої позиції після президентських виборів. Тому що, в принципі, результат у більшості кандидатів був не дуже хорошим для парламентських виборів. Що не говорити про там 3-4 там, топ-партії, ну, говоримо про... можемо просто йти по списку, як вони є. Зеленський. Рейтинг партії 40% зараз. Після цих подій, що відбулися цими днями, рейтинг ще підросте. Трішки, напевно, опуститься після того, як оприлюднять списки депутатів, які кандидатів, які будуть в партії «Слуга народу». І тому, але я думаю, що в результаті все одно вийдуть на ті 40%. Це реальна цифра. Соціологи показали вперше за останні роки, насправді, що вони зараз працюють якісно. «Батьківщина» чи вигідно їм іти? Вже ж вигідно. Зараз скільки було в них вкинуто грошей в кампанію виборчу, що вони зараз мусять це все монетизувати. Як то говориться. Порошенко ще більше, ще важливіше. Зараз він повністю працює на захід України, роздає недавно по 20 нагород тільки в день, йдуть львів'янам, йдуть на захід. Він чисто вже визначився зі своєю аудиторією, зі своїм політичним ядром електоральним. Далі пішли опозиційна платформа «За життя», їм вигідно. Далі в нас йде Гриценко, який в контексті виборчої кампанії парламентської має хороші перспективи, тому що 30% українців хочуть бачити його за одностанні соціології у Верховній Раді. Це найбільше його, йому, власне, і довіряють люди. Тому що там був момент з президентськими виборами, тому що був Зеленський, який забрав усіх. Він став одним опозиційним кандидатом, по суті. На парламентських виборах буде легше опозиційним партіям іншим, тому що люди тепер розуміють, що ага, якщо я проголосую за Гриценка, він буде в парламенті, і це є моя сила. Тому що з президентом так не буде, що ти набрав 10% і став на одну десяту президент. Тому, по суті, ці вибори нікому не загрожують. Ці вибори для усіх були потрібні і не страшно, виключно окрім однієї партії. Народний фронт, яких 0,1%, і їм ті 2 місяці були б не завадили, щоб посидіти під купою. Пане Дмитре, тобто можна зробити висновок, що ну досить суттєво зміниться ось така представництво в Верховній Раді і загалом політична тектоніка України? Ну, я думаю, так. До речі, дуже слушно зауважили, кому вигідно, то тут не стільки кому вигідно, тут який розрахунок. От так. У всіх розрахунок, да, я думаю, Андрій абсолютно вірно сказав, приблизно такі. Просто і дійсно соціологія цього разу от спрацювала так, як ніколи. Тому що я як пригадаю соціологію 2014 року, коли там Народний фронт взагалі там не був. І тут інша річ, що насправді це все ж таки літо. І це розпал літа, липень. І як воно буде з цими відкріпними там, цими речами? Чи воно... Щодо того, так що тут явка може бути геть абсолютно інша. І отут я не знаю, наскільки воно може вплинути оці всі розрахунки на, те, ну, на реальний результат. Хоча я, ну, я думаю, що просто, скоріш за все ж таки явка буде нижча, а результати будуть да, приблизно такі, про які от зараз казали. Щодо ну, там, тектонічних змін, в принципі, вони очікувані були навіть, ну, навіть ще минулого року, коли от, ну, прогнозували, який буде майбутній парламент, навіть там з огляду на те, що в принципі планувалося, що результати там президентських виборів можуть бути там будь-які завгодно. Практично всі, от, ну, я можу пригадати, що всі очікували на те, що парламент буде іншим. Тобто, ну, зрозуміло, все йде, все йде але, до того. Да, але ну, все ж таки, незважаючи на те, що очікували,
провели, очікувалось, да, там його, там, так би мовити, зросійщення певне, да, там можна казати, ну, що результат там відверто проросійських сил там Опоблока, да, там він буде вищим, да, там якісь реінкарнації, там, до речі, от про що зараз уже ніхто і не згадає, що там будуть заходити відродження, да, там ще уже, тобто там ці про ці сили вже ніхто і не згадає, да, там про ці, ну, так би мовити, провладні реінкарнації партії регіонів колишніх, вже все, їх уже за великим рахунком вже і немає. Пане Дмитре, давайте послухаємо думку юриста стосовно розпуску парламенту. Тарас Боровський з нами на зв'язку скайпом. Тараса, вітаю, добрий день. Тарасе, чи чуєте нас? Доброго дня, чую. Чудово. Стосовно розпуску парламенту, ну і відповідно юридичних підстав щодо цього. Ну, ось теж, деякі народні депутати кажуть, абсолютно немає на це підстав. Хтось наголошує, підстави є. Буква закону, що говорить насправді? Буква закону говорить про те, що є всього три підстави, передбачені Конституцією для можливості видання президентом указу про розпуск Верховної Ради. І зараз є теоретично лише одна підстава в дії – це відсутність, нібито відсутність коаліції. Але відсутність коаліції повинна бути зафіксована згідно оголошення про її відсутність. Оголошення про відсутність коаліції відбулось минулого тижня, лише минулого тижня. І треба зачекати ще 30 днів, щоб коаліція не була утворена, і лише тоді буде підстава у президента, щоб розпустити Верховну Раду. Але через 30 днів уже наступає момент, коли Верховну Раду не можна розпустити по причині того, що вона увійшла в останні 6 місяців терміну своїх повноважень. Тому юридично розпуск Верховної Ради під величезним питанням. Але ми розуміємо, що це політична справа, політична історія, тому указ президента, ймовірно, буде про розпуск, його будуть, ймовірно, оскаржувати. Але чи вдасться перемогти і виграти суд у самого президента вже, я думаю, навряд чи. А ось щодо оскарження указів, теж є ж відповідна процедура. Якщо я не помиляюся, то це можна оскаржувати лише у Верховному суді. І щодо часових рамок, навіть якщо почнуть оскаржувати, хто це має робити і наскільки може цей процес затягнутися? Це можуть робити зацікавлені особи, тобто народні депутати, які сьогодні є діючими народними депутатами. Лише вони можуть оскаржувати, в принципі, і часові рамки навряд чи дозволять зупинити, ну, вже не можна буде зупинити просто виборчий процес. Це насправді унікальна справа в історії України, тому і важко трошки коментувати і вангувати, як воно буде насправді. Мені здається, що вже виборчий процес неможливо буде зупинити, все ж таки, якщо буде указ президента. Почули вас, Тарасе. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, юрист Тарас Боровський був з нами на зв'язку скайпом. Продовжуємо обговорення в студії. Ось стосовно незворотності цього процесу. Андрію, чи погоджуєтеся, що дійсно вже механізм запущений, і зараз це питання часу, коли буде указ, і коли дійсно вже Центральна виборча комісія почне готувати безпосередньо вибори? Будь ласка. Ну, саме ЦВК все правильно сказали. Лише наказ, указ президента чітко визначає, коли був розпущений, коли розпускається парламент і чому він розпускається. Так. Саме в указ буде трактування, і відповідне трактування, вірте, знайдуть, його нам пояснять, чому воно таке є. І є головне те, що понад 80% українців сприймають і хочуть розпуску парламенту. Це реальна соціологія, проти якої ти не підеш. Це реальний голос людей, голос народу. І насправді дуже великий плюс Зеленському на вже виборчій кампанії до Верховної Ради його партії. Тому що все дуже просто. Коли закінчується одна виборча кампанія, стартує інша. І насправді була маленька відпусточка в кандидатів. Зараз вони перейшли до активної фази парламентських виборів. Всі вони розуміли, що на липні будуть вибори, і працювали виключно на цьому напрямку. Зеленський не виключення, і його промова, це стало частиною
частиною виборчої кампанії партії «Слуга народу». І ви ще побачите, що частина його слів, його цих фішечок по мові, будемо чути, як вони будуть обігруватися виборчі кампанії «Слуги народу», таким чином надаючи їй рейтинг. Тому що, насправді, це перший випадок в історії, тому що, якщо ми візьмемо перший тур, результати плюс-мінус, ми ж їх будемо накладати, не другий тур. 35% Зеленського, які можуть реально перетворитися в ті самі відсотки політичної партії. Тому що завжди, зазвичай, навпаки, партія сильно просідає на фоні свого лідера, президента, як це було завжди. Там Янукович, потім Порошенко, його 50% від 20 БПП. У цьому випадку Зеленський зараз робить все, аби повністю мобілізувати свого особистого виборця, аби він прийшов і голосував за «Слугу народу». В когось є можливість на свій бік схилити прихильність виборців? От, ну, скажімо, той самий Вакарчук, так, з «Голосом», знову ж таки, удар вже окремо від БПП, і теж нібито такий, ну, навряд чи можна його назвати з ребрендингом удар, але менше з тим. Так само можна згадати і про Володимира Гройсмана. В цих політичних сил є можливість забрати електорат від Зеленського? Чи він настільки зараз консолідований, що жодні аргументи і жодні там якісь нові заклики не спрацюють? Я гадаю, що якраз от дуже слушно було сказано, що якраз от про 35-40% це от якраз те, що є особисто пана Зеленського. От все, от і від цього, від цієї консолідованої частини забрати неможливо. Зрозуміло, да, що результат там 73% це давали, ну от це консолідовані люди Зеленського, а все інше це те, що, ну, люди з проросійських відверто проєктів, да, там люди там просто незадоволені, люди, які просто були налаштовані проти Порошенка, а не за Зеленського. Тобто, да, ми тут от зараз спостерігаємо саме цю ситуацію. Я гадаю, що, ну, наприклад, якщо говорити там про проект «Голос» Вакарчука, то тут скоріше він буде гратися на тому самому електоральному полі, що і Порошенка, що політична сила навколо, яка вона навколо Порошенка. З однієї причини, що це, так би мовити, ну такий ліберальний проект, такий проєвропейського типу, все ж таки. Незважаючи на те, що, наприклад, от там вчора він висловлювався і використовує тези практично ті самі, да, ну, за великим рахунком, які говорить Зеленський, знову ж таки, що тут нібито там виходить там приблизно з того самого середовища, да, який приблизно так само сприймається, все ж таки це, як на мене, різні люди, які орієнтуються, і скоріш тут, ну, загрози з цього боку на електоральне поле Зеленського аж ніяк не йде. А політична сила Гройсмана наскільки буде потужною і наскільки її представництво можна очікувати в парламенті? Ну, тут проблема в тому, що ці всі сили, які перераховані, тобою Удар, Гройсман, Вакарчук, я погоджуюся, Порошенко, вони грають на полі 25%, цих, і це дуже важко. То саме, ну, я думаю, що український виборець не готовий до голосу Вакарчука. Слухач і глядач, напевно, готовий, він подобається. А виборчі трішки ні, тому що я знову ж таки погоджуюсь. Якби в нас в країні на сьогоднішній день позиція влади мала б 80% підтримки, Вакарчука проект зайшов би. Зараз це не те, що очікує виборець. Та його там хочуть бачити якісь люди, саме Вакарчука в парламенті. На тому все. В партії немає, немає структури. Тут навпаки є питання в цей тому, що... Цей проект запізнився просто? Я думаю, що дуже багато зіграли не похід Вакарчука на вибори. Це розчарувало його виборця. Да. Тому що вони чекали від нього сильного рішення, сильного кроку. Тим більше півтора року розкачувати це і казати, я піду, всі говорили, піде, і тут, ну, це трішки несерйозно для політики. Тому на електоральному полі, знову ж таки, так само погоджуюся, Зеленського. Його дійсно, на жаль, ми будемо говорити, що є більш східний виборець, західний, центральний. Якщо на сході східний виборець, там заберуть російські сили, опоблоки і все інше, то центрального виборця Західної України свій відсоток може трішки підняти Тимошенко і Анатолій Гриценко з громадянської позиції. В нього є зараз хороші шанси за останні роки зміцнитися, структуризуватися і зайти в Верховну Раду з нормальною фракцією. Щодо провладних партій, ну дивіться, консолідується частина Народного фронту і піде до Гройсмана.
І так. Вони таким чином разом щось там сформують, візьмуть кілька нових облич і будуть казати, які вони нові. Але вони будуть грати на чому? Згідно соціології, 15% українців бачить прем'єр-міністром України Гройсмана. Так. І по суті, Гройсман стане ще одним опонентом Петра Порошенка. Петро Порошенко, mm-hmm. який буде висуватися, казати, я йду в прем'єри, я сильний прем'єр. Гройсман буде казати, я сильний прем'єр, який 3 роки країну в стабільності тримав. 12 кварталів зростання. Да. Да, і да. Вони так двоє підуть на прем'єрство, що ні один не дійде. От в тому все закінчиться. І, по суті, він відгризе трішки в Порошенка. Я вважаю, що Гройсман не пройде, його політична сила, до Верховної Ради наступного скликання. Більші шанси у партії влади є в партії «Удар», тому що Кличко на сьогоднішній день є для людей приємним обличчям, приємним політиком, як би того не казали. В нього більше шансів, ніж Гройсман. У Кличка, почнемо з того, що є все ж таки реальна політична структура, тут, так, яка вже її знають вже давно. Mm-hmm. Та Гройсман все ж таки, ну, людина все ж таки виросла з регіонального політика. Не так давно ще. І, ну, незважаючи там на те, що за, ну, за ці посада. 3 роки. Да, посада. За 3 роки. Та, да, тут набудовані там ніби там зв'язки, але ці зв'язки все ж таки іншого рівня. Тут, ну, питання з партійним будівництвом і мережами, да, необхідними, да, там, для агітації, для всього, і вони лишаються. В цьому проблема. Я думаю, він піде на Народному фронті, на платформі Народного фронту. Ну, в нього немає шансу. Згадували сьогодні ми про соціологію. Нагадаємо, якими є політичні симпатії українців станом на середину травня. За підсумками опитування соціологічної групи «Рейтинг» Центру соціальний моніторинг та Українського інституту соціальних досліджень імені Олександра Яременка, якби вибори у Раду відбувалися сьогодні, то найбільше голосів отримала партія «Слуга народу» – майже 40%. З тих, хто визначився, близько 10% набрали б «Опозиційна платформа «За життя», «Блок Петра Порошенка», «Солідарність» і «Батьківщина». Також долають прохідний 5-відсотковий бар'єр партії «Сила і честь» і «Громадянська позиція». Панове, а ось як щодо... ось давайте до уваги візьмемо цю соціологію. Як вже між собою в парламенті щодо створення коаліції, які там процеси відбувалися? Ну, навряд чи, наприклад, БПП хотіло б в коаліцію. Це буде більш... Як опозиція буде формуватися, Дмитре? Ну, знаєте, я так гадаю, трохи зарано, в принципі, може... Ну, я ж кажу, якщо просто на соціологію взяти за основу. Якщо брати за соціологію, ну, почнемо для того, що для Батьківщини немає нічого неможливого. Да? Тобто, mm-hmm. тут я гадаю, що вона може увійти в коаліцію. І вийти, ну, да, через 3 місяці. Да, і вийти, да, з нею. Так, то тут це скоріш за все, да, так що тут цей, як на мене, конфігурація там «Слуга народу» і «Батьківщина», да, виглядає більш ніж, да, такою, ну, можливою. Тим більше, що тут ми, знову ж таки, да, «Батьківщина» готова до виборів, «Батьківщина» готова, да, розмовляти з будь-ким, тим більше, що тут є своє бачення того, як має виглядати взагалі Україна, і свої бачення там на найвищі державні посади. Так що тут, вони уж точно до переговорів готові. Щодо, наприклад, сили Смішка, про яку тут теж згадали, ми щось забулися були про них, да, то я думаю, що якраз тут може бути так, що це от тут не входження до коаліції якраз може бути, а якраз таке спостереження, да, і гра на цей, ну, в золоту акцію, яка нам потрібна, там, або там в будь-які моменти. Так що тут можливо, щодо сили Гриценка, я гадаю, що вона теж могла б увійти в коаліцію. Отут скажу. Андрію, будь ласка. Я думаю, що напередодні виборів політичні партії мають розуміти, що їм треба дати чітке розуміння того, що очікувати від них виборців. Реально, в цих виборах це зіграє. Якщо політична партія, яка буде йти до Верховної Ради, чітко скаже, що ми йдемо в опозицію, а інша партія скаже, ми йдемо для того, щоб формувати коаліцію під президента, реально це допоможе цій політичній партії, якщо вона визначиться з таким курсом. Тому що, в принципі, кожна з цих позицій розуміння, та, бо ти познаєте, іти туди, не сюди, і це потопить Гройсмана, в тому числі, який буде йти незрозуміло як. Я вважаю, що партії будуть визначатися вже до виборів з тим, тому що багато хто захоче і зіграти в рейтинг Зеленського, відкусити в нього трішки. Плюс-мінус є в кожної опозиційної партії перетікання з рейтингом Зеленського. Ну, сьогодні маємо
на увазі опозиційними до Порошенка. З Порошенком, з партії все зрозуміло. Прийшли, підуть в опозицію і будуть там гратися. З російськими силами ніхто в коаліцію бавитися не буде. Це зрозуміло однозначно. Я не вірю в те, що з ними хтось буде формувати якусь коаліцію. Вони будуть в опозиції разом з Порошенком. Як вони протягували певні закони разом в цьому скликанні, так будуть там працювати в опозиції. Тому і насамперед ключове, я думаю, політична сила Зеленського буде ставити собі за ціль сформувати одноосібну більшість в парламенті. Вони будуть це намагатися. Але я вважаю, що їм не вдасться того зробити, тому що парламентські вибори – це не вибори в одну людину, так, де Зеленський мав величезний вплив на свідомість людей, впізнаваність, це інше. А коли ми побачимо групи впливу там Коломойського в списках «Слуги народу», інших політиків... Впізнаваність вже інших людей трішки, зіграє зовсім по-іншому. Трішки воно зіграє по-іншому, і тому про 50% говорити не вийде. А от що ми говорили 15 хвилин тому, ці 30-35, ось це може бути. Вони будуть зберігатися. Якщо говорити про, згадати вчорашню промову президента Зеленського під час інавгурації і те, що він вимагав від Верховної Ради. Як ви гадаєте, все-таки ось той перелік законів, які хоче президент вже, вони будуть ухвалені цією Верховною Радою, чи, власне, ці самі вимоги перекочують до нового парламенту, Дмитро? Ну, я думаю, що, знову ж, з чого починали, да, ну, взагалі не зрозуміло, як це виконувати, да, от, за великим рахунком, як це, от, і... Ну, ось там я... про виборчий кодекс згадували. Да, ну... тим більше, що є оцінка людей, які дійсно займаються там виборчим кодексом, наприклад, там, народний депутат Олександр Черненко, той, що раніше очолював комітет виборців України. Він говорить про те, що це суто технічно зробить зараз. Навіть от просто уявити, як це зробити. Я гадаю, що це саме та ситуація, де буде продовжуватися, ну, це тягнучка розтягнеться ще на наступний парламент. Крім того, є один такий дуже цікавий момент. У мене, от в контексті того, що Андрій говорив, якраз з приводу, ну, от, коли ми побачимо групи впливу, а наскільки цим групам впливу у партії Зеленського дійсно потрібні оці відкриті списки. От. Тобто те, що це було сказано зараз для виборця, це зрозуміло. А наскільки воно, ця практика потрібна і наскільки вони будуть, там, Зеленський буде наполягати на цьому, а наскільки ці групи впливу не будуть зацікавлені в такому, ну і крім того, щодо мажоритарки, там також дуже різні погляди щодо мажоритарки, але насправді, ну, вона за великим рахунком теж багатьох влаштовує. Так що тут, я думаю, що ця вимога залишиться, знаєте, як для того, аби там додати собі відсотків до рейтингу. Бачите, я вимагав, вони не зробили. І давайте разом зробимо їх в наступному парламенті. Андрію, чи дійсно вигідно Зеленському, щоб залишалася та система, яка була? Так, чому не вигідно? Там дуже все просто. Там дуже все просто. Домовився, віддав округ, взяв хлопців список і пішов. Все дуже просто і звичайно. Чи буде ухвалений кодекс? Я вважаю, що є шанси насправді. Чому? Тому що ці депутати не підуть по цьому закону. Навіть от якщо сьогодні ми отримаємо указ від президента, так, все, невідворотність закону, вибори стартували. І стартували вони по тому законодавству, якому пішли. Якщо депутати на липень місяць вийдуть на ухвалення виборчого кодексу, а чому через місяць? Ми пам'ятаємо, скільки ухвалювали закон про мову з 2,5 тисячами правками. Там 4 тисячі правок, з них частина йде, вони тільки 2 тижні будуть над правками сидіти, бавитися. Але я вважаю, що вони можуть ухвалити, можуть це зробити для того, аби показати, бачите, ми ж обіцяли. Але цей закон то буде діяти вже на наступні вибори. І тому вони, в принципі, нічого не втрачають. Навпаки, повішають собі ту медаль, про яку говорив Володимир Зеленський. І таким ще чином трішки покажуть Володимиру Зеленському, що бачиш, ми ж то можемо, так що не треба нам тут говорити, що ми там робимо чи не робимо. Ну, був би я, радив би, чи я це б радив би робити коаліції, тому що, по суті, вони нічого не втрачають. Коаліція, якої немає, та, більшості і сьогоднішній. Тому шанси на це є. Там мажоритарники будуть, частина мажоритарників буде не пропускати цей закон. Але тут не треба, це не недоторканність. Там треба 300,
А тут треба всього 226, і їх можуть знайти. А такий подаруночок, розуміючи, що, можливо, багато хто і не пройде, можливо, і недоторканність ще захоплять? Недоторканність теж можуть, тому що, наскільки я пам'ятаю, законопроекту президентського, там теж з наступного скликання знімають недоторканність, і не з цього. Угу. Пане Дмитро, буквально хвилинка щодо недоторканності. Ну, я гадаю, що недоторканність може, знаєте, от тут дійсно може раптом так статися, що вона, оскільки так не доставайся же ти нікому, угу. Та, от, за рахунок того, що так, а мені що, та, там згоріл сарай, горіє хата, да? Тобто отак от воно може бути дійсно, раптом так і станеться. Угу. Ну і буквально по 30 секунд, залишається у нас хвилинка до закінчення. Після цих консультацій, яких рішень варто очікувати? Чого саме? Прошу, Андрій. Ніяких рішень щодо, я думаю, що консультація зараз точиться навколо того, яка буде дата, чи 14 липня, чи 21, чи 28. Думаю, що 14 чи 21. І сьогодні будуть проводити консультації, коли це треба. Угу. Я гадаю, що також, що за великим рахунком вже узгоджується саме порядок денний, порядок виборів. Угу. Тим більше, що вчора була заява ініціаторів розпуску коаліції Народного фронту, в якій все, в принципі, вони погодилися також на це. Ну що ж, панове, дякую за участь у програмі, пане Дмитре. Андрію, дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостями студії були Дмитро Левус, політолог, а також політолог Андрій Ткачук, ведучий 4-го телеканалу та редактор політичних новин. Ну що ж, шановні друзі, за лічені секунди будуть новини на нашому телеканалі. Ми зустрінемося вже незабаром.